У тлі дуже великі зарплатні окремих менеджерів і в державному апараті, ну, це виглядає, як на мій погляд, ну, просто огидно. І огидно на цьому тлі виглядає скасування, призупинення законів про левову більшість пільг, скажімо, для неповних родин, для багатодітних родин. І ця ситуація ускладнюється і загострюється в цьому сенсі. От саме тому, на нашу думку, тут ситуація в цій сфері стала ще гірше. Ще один такий процес дуже гнітючий – це збільшення ненависті і збільшення насильства в українському суспільстві, в українській державі. На превеликий жаль, державні органи, посилаючись на війну, вважають, що можна застосовувати силу і примус в порушення прав людини. І загалом можна сказати, що баланс між дотриманням національної безпеки і правами людини змістився значно в сторону безпеки. Минулого року ми констатували, що Служба безпеки України є найбільшим порушником прав людини в державі. І в цьому році ми змушені констатувати, що ця ситуація стала ще гірше і ще гостріше. Жодної справи немає, яка б до нас приходила, яку веде Служба безпеки, де б затриманих би не катували з метою зізнання у скоєнні злочину та досягнення співпраці із слідством. У цьому році люди бояться скаржитись на Службу безпеки у цих випадках. Дуже мало хто наважується на це. Всі бояться помсти. Всі. І оцей страх, який став панувати в країні все більше і більше, він дуже нагадує ті часи, коли був всеосяжний страх перед КДБ в Україні, в СРСР в цілому. Це дуже погана ситуація. Мушу сказати, що Служба безпеки порушує, суттєво порушує процесуальне законодавство. Вони не викликають адвоката, як це має бути обов'язковим. Вони не дають зробити перший дзвінок. Більше того, коли йдеться про створення так званого обмінного фонду, то вони фактично здійснюють насильницькі зникнення, які заборонені за міжнародним правом. Україна приєдналася до відповідної конвенції ООН у 2015 році. І тим не менше, Національна служба безпеки саме здійснює їх наступним чином. Вони примушують людей погодитись на обмін. Це люди, у яких на різних стадіях обвинувачення або в сепаратизмі, або в скоєнні інших злочинів за підслідністю Служби безпеки. Після цього погодження вони їх тримають в невідомому місці, без будь-якого зв'язку з зовнішнім світом. І ніхто не знає, де ці люди до обміну. Ця ситуація абсолютно ненормальна. Ми розуміємо, що це викликано необхідністю обміняти наших військовополонених і заручників, які знаходяться в полоні в так званих ЛНР-ДНР. Але все ж таки, ну, не можна так вчиняти, не можна так брутально порушувати міжнародні стандарти в галузі прав людини, як це робить СБУ. Дуже багато порушень СБУ в сфері надання притулку, і про це скажуть пізніше мої колеги. Ну, можна говорити багато про реформи, про їхні невдачі, більше про їхні певні успіхи, які також були, це слід визнати. Загалом, як на мій погляд, щодо будь-якого питання, яке б ми не взяли, ми маємо боротьбу старих радянських рудиментарних практик з тими, хто намагається змінити ситуацію в країні, щоб вона справді ставала гуманнішою, більш цивілізованою. І зараз сказати однозначно, що перемога буде за тими, хто хоче змінити ситуацію на краще, як на мій погляд, важко, оскільки ми спостерігаємо системний опір всім реформам в усіх сферах, які є на сьогодні.